Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чачко. 650 абітурієнтів подали документи на вступ до Тернопільського медичного університету на 16 годину 30 хвилин. Сьогодні перший день прийому заяв. Про це повідомив відповідальний секретар приймальної комісії Ігор Драч. У цьому навчальному закладі побувала і наша знімальна група. Це Роман Моргун із села Вищі Луб'янки з Бараського району. О 13:30 приїхав до Тернопільського медичного університету, щоб подати документи на вступ до магістратури. До цього я навчався в Чортківському медичному коледжі, закінчив його благополучно в 2015 році. Навчався 2,5 роки, спеціальність зубної техніки. І зараз вирішив трошки просунутися вперед і поступити на стоматолога. Зареєструватися на вступ до вишу Роману Моргуну допомагає заступник відповідального секретаря приймальної комісії Антон Гантімуров. Основний перелік документів, по якому ми набираємо студентів, це в нас зараз іде подача на базі молодшого спеціаліста, це диплом молодшого спеціаліста, це додаток до диплома. Для хлопців обов'язково повинен бути або приписний, або військовий квиток. Оригінали, всі копії ми затверджуємо нашими власними початками приймальної комісії. Ну і 6 фотографій, 3×4 діловий стиль, 2 конверти. Процедура реєстрації в нас займає буквально декілька хвилин. Все було дуже організовано, черга була спланована, всі були по записах, ми прийшли. Документи були підготовлені ізначально, тому що на сайті була вся інформація, яка потрібна. Зовсім легко. І після здачі всіх копій показу оригіналів мені вручилось таку розписку, з якої я мав би 24 числа прийти на внутрішній екзамен. За словами відповідального секретаря приймальної комісії Ігоря Драча, очікують, що цьогорічне навчання зарахують близько 1000 студентів і що Міністерство освіти і науки України виділить для них близько 300 місць на державній формі навчання. Значною популярністю користується, звичайно ж, медицина, стоматологія. В останні роки ріст інтересу до фармації. Цього року ми не приймаємо на заочну фармацію на базі повної середньої загальної освіти, тому чекаємо, мабуть, більшого попиту на денну фармацію після школи, тобто на базі повної середньої загальної освіти. І традиційно в нас популярна заочна форма навчання – фармація і медсестринство. Це для тих абітурієнтів, які вже здобули базові знання, і фактично більшість з них вже працюють. Але вони хочуть підвищити свій рівень для того, щоб і більш кваліфіковано обслуговувати пацієнтів і клієнтів, і для того, щоб займати відповідні посади, то також ці напрямки популярні. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини. Про кількість абітурієнтів, які подали заяви на вступ до інших вишів Тернополя, дивіться у підсумковому випуску новини 18:30, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Слухання у справі вбивства Віталія Гнатишина перенесли на 24 липня. Про це повідомив суддя Юрій Дзюбановський. Новий адвокат одного із підозрюваних Сергія Терендеха Володимир Твердохліб звернувся до суду з клопотанням. Він попросив надати йому 2 тижні для ознайомлення з матеріалами справи. Так, як ми і сподівалися, сторона обвинувачуваних разом із адвокатами будуть максимально придумувати різні ходи, виходи для того, щоб затягнути цей процес. Ми знаємо чітко і хочу наголосити ще раз, що нашу дитину було вбито просто так, ні за що, без будь-яких конфліктів на те, без будь-яких причин. І разом з тим прикривають третю особу, котра була координатором цих двох обвинувачених – Біляшевича і Терендека. Будемо наполягати на те, щоб він таки дав свідчення у суді. Я не мав права раніше знайомитися, чим суд мене допускає до справи. Я пішов в обласну прокуратуру, вони кажуть, ні, йдіть до суду. Надали мені 10 днів, 14 днів. Минуле засідання, яке було призначене на 24 червня, не відбулося. На суд не з'явився прокурор Андрій Левчук, який вів справу. У прокуратурі області, куди цього ж дня звернулися за поясненням батьки Віталія Гнатишина, завідувач відділу прийому громадян Юрій Гавіловський пояснив, що прокурора призначили на іншу справу. Цю інформацію підтвердив і сам Андрій Левчук. Батьки загиблого вимагали зустрічі з прокурором області В'ячеславом Перчем. Прокурор прийняв батьків і пообіцяв, що обвинувачений.
обвинувачені у вбивстві. Понесуть покарання. Віталія Гнатишина побили торік в ніч на 30 червня біля нічного клубу «Алюр» в Тернополі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха і 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують дві статті Кримінального кодексу України – це хуліганство, скоєне групою осіб, і умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. І Володимиру Біляшевичу інкримінують три статті – погроза вбивством, хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї і носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Семирічний хлопчик, який потрапив під колеса Volkswagen Golf у селі Сороки Бучицького району, знаходиться в хірургічному відділенні Бучицької центральної районної лікарні. Стан його стабільний, загрози життю немає. Про це сьогодні повідомив завідувач хірургічного відділення Ігор Морозович. ДТП трапилося вчора на автодорозі Бучач-Возилів. Першокласник разом зі своїм товаришем їхали узбіччям дороги. Хлопчик, не переконавшись, чи безпечно йому маневрувати, повернув ліворуч. Він потрапив під колеса автівки, яка у цей момент переїжджала повз нього. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За попередньою інформацією, водій авто був тверезий і їхав, дотримуючись бокового інтервалу. Дитину із закритою черепно-мозковою травмою, струсом мозку, травмою лівої гомілки і живота доправили до лікарні, розповіла новинам лікар Бучицької швидкої Лариса Свіжак. Подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, повідомив Сергій Крета. Президент України Володимир Зеленський звільнив чотирьох голів райдержадміністрації Тернопільщини. Це голову Тернопільської райдержадміністрації Олександра Похилого, Зборівської Ігоря Яворського, Борщівської райдержадміністрації Людмилу Юськів та Теребовлянської Юрія Ништу. Цю інформацію нам підтвердила прес-секретар облдержадміністрації Ірина Кошіль. Розпорядження про це Володимир Зеленський підписав вчора, 9 липня. Згідно із розпорядженнями, причина звільнення – закінчення строку повноважень попереднього президента. 9 липня Зеленський звільнив 70 голів райдержадміністрації по всій Україні. 15 скелетів, які витягнули з котловану в Чорткові, належать людям післявоєнного періоду 20-го століття. Такі результати огляду антрополога Ольги Мінейко останків, які знайшли на цвинтарі під час підготовчих робіт для встановлення пам'ятника Українській Галицькій армії. Зараз цей матеріал готують наші журналісти. Ви зможете переглянути його у підсумковому випуску о 18:30, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Нагадаю, 1 листопада 2018 року з нагоди відзначення 100-річчя Чортківської офензиви у Львові меморандум про створення пам'ятника підписали очільники Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської областей. Кошти на зведення меморіалу домовилися виділяти з бюджетів цих областей, повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Тетяна Тарасенко. За словами начальника управління капітального будівництва облдержадміністрації Віктора Кузяка, 3 мільйони на будівництво виділила тільки Тернопільська обласна рада. Чортківська офензива – це наступальна військова операція 25 тисяч солдатів Української Галицької армії. Вони примусили відступити по всій лінії фронту більше як 100-тисячну польську армію. Це відбувалося з 7 по 28 червня 1919 року. І на цьому у мене все. Більше дивіться вже у підсумковому випуску новин о 18:30, а вже за мить в прямому ефірі програма «Виборчий округ». Не перемикайте.